У столиці затримали двох жінок, які заробляли на власних дітях. Киянки близько 4 років створювали дитяче порно і продавали його. Учасницями роликів для дорослих були рідні доньки затриманих. Старшій дитині зараз 9 років, молодшій всього 6. Крім відео із розбещенням, жінки також робили фотографії оголених дівчат. У ході обшуків за місцями проживання підозрюваних на мобільних телефонах та комп'ютерах виявлено фото та відео за участю малолітніх дівчаток. Відносно однієї з підозрюваних судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Інша затримана зараз чекає на рішення суду. Обидвом жінкам оголосили про підозру за кількома статтями. Це розбещення малолітніх дітей, а також створення і продаж дитячої порнографії протягом тривалого часу. Максимальне покарання за це – 15 років тюремного строку.